Так, добрий день. З наступаючими усіх. Команда Зимагра на окружній Тулузи 2, дроб 58. Вон даже такий сам меморіальчик Тулузи. От. Ну, що ми хочемо показати, що хочемо познімати. Ось космолот автоматів працюють. Ось козачок там стоїть, двері, працює козачок. От, в незаконний спосіб працюють. І за того ми хочемо сказати громаді, що хто ще є небайдужий в Святошинському районі, хто займається правовою роботою, журналістською діяльністю, може помічники депутатів, там депутати, щоб долучались до цієї справи, то що це є незаконне збагачення. Незаконне збагачення. Це хтось кришує, вон козачок стоїть, впускає, в машині там ще двоє. От. І з цим треба якось боротися, тому що ті люди, які тут саме туди приходять, то хворі люди. І їм все-таки треба допомагати, ще й не забувати, що я ж кажу, що давненько вже запретили їх. І вони по-любому, як то кажуть, це кримінальну відповідальність несе, хто організував гражданський. Кримінальну відповідальність несе той мент, який кришує. От. І я думаю, головне управління чи міністерство поліції, це б теж з удовольствием, вони б це все діло під себе підмяли, як то кажуть, і цю незаконну роботу. Козак стоїть і впускає, хто позвонить. От. І за то просимо групу Борщаговки пропустити, групу этот самий. Як воно називається, Борщагівка, там Академгородок, Святошинська громада, от, щоб все діло призупинити. Команда Зимагра, в свою чергу, напише до поліції. От, команда Зимагра, в свою чергу, напише до адміністрації Святошинського району. От, і давайте в новому році вже, як то кажуть, поборемо цей незаконний гральний бізнес, який затягує людей в кредити, в ломбарди, до суїцидів, до, як то кажуть, до розрушення сімей. Нічого хорошого з цього не виходить. Так що така от коротенька вам доповідь від команди Зимагра. Дякую.